Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Цієї ночі дрони летіли через Молдову. Росія використала повітряний простір Молдови для прокладання маршруту своїх БПЛА. З території Молдови в Україну заходили дві групи ворожих БПЛА – вектора руху «Стара Ушиця» та «Сокиряни». Цього разу один із ворожих БПЛА летів не по межі кордону, а через центральні регіони Республіки Молдова, теж саме стосується румунів. Удари наносилися по Рівненщині, дрони йшли через Чернівецьку та Хмельницьку області до білоруського кордону. На Рівненщині румунські пілоти відкривали вогонь та знищували цілі в своєму повітряному просторі. А у Чорному морі відбувся бій три російських літаки проти двох румунських патрульних. Один із російських літаків рухнув. Два інших відійшли, пише телеграм-канал «Морський вовк» Путін нагнітає. Війна Росії з НАТО може спалахнути за 3-8 років. Про це заявляють в Польщі та країнах Балтії, наголошуючи про важливість підготовки до протистояння агресору. Масло у вогонь підливає і російський диктатор Володимир Путін, періодично погрожуючи державам-членам Альянсу, а видання «Біод» напередодні повідомило про підготовку Німеччини до можливого збройового конфлікту з РФ. Про загрозу війни між Росією та НАТО в Європі заговорили приблизно в кінці осені, на початку зими 2023 року. Так, у листопаді голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко розповів про стратегію Путіна щодо війни в Україні протягом 2024-2025 років. Зокрема, Литвиненко проінформував про плани Кремля щодо роздмухування конфліктів на Близькому Сході та Африці та на Балканах. Латвія на заяву Литвиненка відреагувала президент Латвії Едгарс Рінкевичс. На цю мить ми бачимо, що це дійсно буде стратегічною метою Росії, якщо вони вважатимуть, що перемогли в Україні, не обов'язково, що переможуть, але вважатимуть, що перемогли, і тоді, ймовірно, виникне спокуса перевірити стійкість НАТО на міцність. Але саме тому ми робимо все можливе, щоб підготуватися, заявив Рінкевичс. Він назначив, що поки є час, щоб посилити оборону системи, зокрема йдеться про збільшення кількості військ НАТО. Президент Латвії також висловив переконання, що РФ мріє відновити Російську імперію 19 століття, і йдеться не лише про країни Балтії, Молдову чи Казахстан, але і про Фінляндію. У грудні держсекретар канцелярії президента Польщі та керівник бюро нацбезпеки Яцек Сівєра заявив, що країни на східному фланзі НАТО мають підготуватися до російської агресії за 3 роки. Він погодився з твердженням, яке раніше зробила Німецька Рада з міжнародних відносин, що РФ може напасти на країни Альянсу. Щоправда, в Раді заявляли про наявність від 5 до 9 років на підготовку до початку агресії. На жаль, так, цей аналіз збігається з американськими дослідженнями. Проте, як на мене, часові межі, надані німецькими аналітиками, занадто оптимістичні. Якщо ми хочемо уникнути війни, країни НАТО на східному фланзі повинні прийняти коротший 3-річний часовий горизонт, щоб підготуватися до конфронтації, заявив Сівєра. Він уточнив, що 3 роки – це час, протягом якого на східному фланзі Альянсу має бути створений потенціал, який був би чітким сигналом для стримування агресії, адже російська військова промисловість працює у 3 зміни, тож за 3 роки здатна відбудувати більший потенціал. У січні польський прем'єр Дональд Туск заявив, що РФ уже через кілька років може напасти на Європу, якщо там не зроблять висновки з перелаштуванням Москвою економіки на воєнні рейки і не посилять можливості свого оборонно-промислового комплексу. Туск повідомив, що разом із головою МЗС Польщі Радославом Сікорським підготував заклик до країн ЄС про посилення можливостей ОПК Європи. Ми хочемо мобілізувати та використати всі доступні дипломатичні засоби, щоб змусити весь ЄС зрозуміти, що без радикально посилених військових зусиль ми залишимося далеко позаду, а це означає одне – Європа піддасться прямій російській атаці в наступні кілька років, попередив прем'єр-міністр Польщі. Він додав, що РФ може атакувати, коли її перевага буде очевидною у військовому сенсі. Саме тому Європа у цілому має бути військовою сильнішою від Росії. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!